Вперше із серпня в Україні зафіксували різке зменшення захворюваності на COVID-19. Так, кількість хворих за тиждень зменшилась майже на 7,5 тисяч. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. З кінця серпня вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Якщо на позаминулому тижні, тобто з 23 по 29 листопада, в нас було 96 936 захворівших, то зараз за тиждень з 30 листопада по 6 грудня в нас 89 322 захворівших. Тобто майже на 7,5 тисяч менше кількість захворівших. При цьому Максим Степанов наголосив, що за тиждень було зроблено 279 тисяч тестувань, що є такою ж кількістю, як і в попереднього тижня. Виконання протиепідемічних заходів, тих заходів, які були запроваджені урядом, тих заходів, які були надані нами як рекомендація нашими епідеміологами. Ще одне підтвердження того, що карантин вихідного дня спрацював, і це ми бачимо по цифрах, як по кількості захворівших, так і по кількості госпіталізованих осіб. Так, ми не отримали той максимальний ефект, на який ми розраховували. У Міністерстві охорони здоров'я також розповіли про зменшення кількості госпіталізованих пацієнтів. Так, за тиждень госпіталізовано 10 тисяч людей, на попередньому тижні – 11 600, тобто близько на 1500 хворих менше. У Тернопільській же області захворюваність на коронавірусну інфекцію стабільно зростає. Кількість захворювань, які реєструються щоденно, останні цифри – це в межах 200 і більше випадків лабораторно підтвердженого ковіду за добу. Показником стану захворюваності є кількість смертельних випадків, так звана летальність. На превеликий жаль, протягом останніх тижнів ми реєструємо в середньому 3-4 летальних випадки в день. Володимир Паничев каже, в області у 30% населення було виявлено імуноглобулін G, який показує, що людина вже перехворіла на COVID-19, а це близько 300 тисяч осіб. Офіційно зареєстрованих лабораторно підтверджених випадків в межах 30 тисяч, а точніше 2791 на ранок було. Я думаю, що з рахуванням сьогоднішніх результатів ми досягнемо відмітки 30 тисяч офіційно зареєстрованих. За прогнозами фахівців, пік захворюваності буде у лютому. Щодня фіксуватимуть до 500 нових випадків.